Автобус для спання запустили в Гонконгу. Неважливо, куди він їде, важливо гарно виспатися під час цієї поїздки. Мандрівка для соньків триває 5 годин. Усім учасникам подорожі видають маски для очей, а для вух – затички. Автобус двоповерховий і горішні місця комфортніші. Тож ціна за сон під час поїздки може бути різною – від 13 до 50 американських доларів. Підприємець, який вигадав рейс для охочих покуняти в дорозі, каже, що надихнувся дописом свого приятеля в соцмережі. Ми шукали нові креативні ідеї для наших турів. І якось я побачив публікацію у Фейсбуці. Мій друг писав, що через стрес на роботі не може спати вдома. Однак, коли він їде в автобусі, миттєво засинає. Цей допис надихнув мене на створення рейсу для тих, кому просто треба виспатися. За статистикою останніх років, у Гонконгу від проблем зі сном потерпає понад 2 мільйони людей. Причому більшість несплюхів дійсно значно краще дрімають саме в транспорті.